Прошу вас за місце і запрошую пані Южаніну. Ніна Южаніна, народний депутат фракції «Блок Петра Порошенка» зараз буде там. А я нагадаю, чи треба розділяти ціну на газ і його доставку до споживачів? Таке наше питання, відповідь на екрані. До пані Южаніної у мене таке запитання. Деякі експерти і політики вважають, що якби Україна все-таки нарощувала видобуток власного газу і власного споживання, то і ціна на газ в Україні була б менша, якби, можливо, не мали зараз оцієї нашої програми. Але через те, що були введені рентні платежі дуже високі для компаній, які видобувають газ в Україні, за минулі два роки зменшилася швидкість оцього приросту видобутку українського газу. Тепер нібито ці ренти назад повернули, але складається враження, що Верховна Рада якось не зацікавлена у тому, щоб стимулювати українське видобування газу у нас. Ви розвієте мої сумніви? Спробую. Насправді підвищення ставок акцизного збору, вірніше рентної плати, було зроблено саме в 2015 році, коли складний був надскладний бюджет, і дохідна частина просто збиралася по кусочкам, де тільки можна було підняти які платежі. Саме підвищення на 2015 рік рентних платежів було зроблено голосуванням буквально всіх фракцій. Ми тоді була одна велика коаліція, і рішення приймалося, зважаючи на ті обставини, в яких ми знаходилися. При тому, що ми всі дослухалися до спеціалістів, які працюють в даному питанню, і Вікторія, яка тут присутня. Тому в нас не було навіть сумнівів, що той крок був правильний. Згодом, коли ми почали аналізувати, як скорочується видобуток газу, і з'явилися інші економічні можливості, справді підняли питання про зниження ставки, тому що обсяги видобутку газу значно зменшились. І спеціалісти можуть досить детально розказати, чому. Єдине, що у нас в минулому році при прийнятті бюджету була пропозиція ще знизити ставку для тих нових родовищ, які тільки можуть відкриватися, розроблюватися, і її встановити на рівні 12%, що неймовірно викликало багато зауважень. Ви от чули зараз репліки виступаючих, як ми не вміємо один одного чути. Ми не вміємо сісти за один стіл, відкрити документи, взяти разом папірці, забути про амбіції, емоції і вихід в ефіри. І рахувати паралельно, знаючи, якщо люди розуміються в цих питаннях, всі суттєві моменти. Тоді би в нас було б більше толку, і ми б зараз не говорили і не задавали стільки питань до Вовка, і не було б стільки емоцій в залі. Ви маєте можливість разом з іншими депутатами в залі відпрацювати це питання. Не треба збурювати людей, треба пояснювати більше людям. Деякі не можуть розібратися в цих питаннях. І половину, що я тут почула, це є святою неправдою. Люди дуже часто аплодують висловам, ну це подобається, я розумію, коли я не розбиралась в цьому питанні і сиділа би точно так в залі, я би керувалася виключно емоціями. Тому в нас є для того в парламенті можливість працювати. Я весь час говорю, чому люди забули працювати в комітетах? Хоча би скоріше ми змогли прийняти зміни до регламенту роботи Верховної Ради для того, щоб по суті питання декілька разів розглядались в комітетах. І такі також питання, якщо ми проголосуємо цей законопроект. Для чого ви зараз третуєте це питання? Внесіть в нього зміни. Зробіть його таким, щоб він відповідав. Якщо ми помилилися, давайте визнаємо це. Зареєструйте ці зміни. Тим більше, що так збурило суспільство такий підхід. І проголосуємо в залі. І всі питання відпадуть. Тому щодо збільшення видобутку газу. Справді, ми зараз зустрічаємося з тими і народними депутатами, і компаніями, які пропонували в минулому році такий підхід. Розбираємося, чому тоді було недоведено, що це не буде зловживання. Тому що нам технічні працівники в минулому році пояснили, що зараз всі родовища, які добувають газ, за рахунок перетікання по пластам, зможуть сплачувати цю знижену ставку. Мене дуже здивувало,
відкриття вже в цьому році «Укргазвидобуванням» великої кількості нового газу. Я чомусь відразу подумала, що саме під них готувалися ці знижені ставки. Я помилялася. Справді, цей величезний новий видобуток газу, який зараз є від «Укргазвидобування», готувався протягом багатьох попередніх років. Тому вони ніяк не підводили під себе. Все ж таки треба було подумати про приватні компанії, які готові були вкладувати капіталовкладення протягом 3 років, як мінімум, для того, щоб Свердловина можна було підняти газ. Але ми цю норму не прийняли. Я думаю, що в цьому році ми, як ніколи, зобов'язані розглянути всі за і проти зниженої ставки для нових родовищ і або прийняти зміни, проголосувати за таку знижену ставку, для того, щоб справді дбати. Тим більше, в нас є ресурс видобутку власного газу. Ми маємо створити таку програму по заохоченню і так далі, рухатися в цьому напрямку. А це призведе до зменшення ціни на газ? Я думаю, що призведе. Я не є фахівцем в цінах на газ, тому не можу вам коментувати. Я говорю те, що є, і те, що приймається в моєму комітеті, на що я маю безпосередній вплив, і те, що я можу організувати і довести до логічного кінця. Дуже дякую за відповідь на моє запитання. Чи є запитання та пана Герусу? Я перш за все хотів би звернути увагу, що закон, про який ви, мабуть, згадували, про ринок газу, не має жодної статті, яка зобов'язує вводити цю абонплату за транспортування газу з 1 квітня. І, власне, те, що комісія зробила, що вона, як каже, розтягнули на 3 роки, тобто через 2 роки ця ставка має бути ще вдвічі більша. Це означає, що комісія має досить свободи у своїх рішеннях, і можна зробити це рішення набагато гнучкіше і набагато, скажімо так, збалансованіше. Окрім того, я хотів би звернути і підтримати вас в тому, що не можна користуватися неправдивими аргументами. Насправді, ми всі повинні розуміти, що це питання збурило так суспільство, тому що воно реально здорожчує платіжки не тільки в квартирах, але і в селах. Я поясню чому, дуже просто. Тому що, по-перше, там, де навіть є котли і лічильники, оці G4, люди економлять, іде зниження споживання газу. Окрім того, встановлюють твердопаливні котли. Таким чином, щоб газ споживати мінімально. І оця абонплата буде бити в тому числі і по сільських жителях. Тому, звичайно, що всякі підвищення, вони сприймаються складно. Єдине, що я вам хочу сказати, що якщо такі підвищення або такі рішення, реформи пояснюються чесно, то це абсолютно інакше сприйняття, аніж сприйняття цього рішення, яке ми сьогодні обговорюємо. Ви знаєте, я дуже хочу вас підтримати. Я весь час наполягаю на тому, що у нас дуже слабка інформаційна політика. Велика кількість здорових ідей, які населення відчує, можливо, згодом. Ми не вміємо ні донести, ні презентувати, ні пояснити. Ми робимо, потім ще така є тенденція, не любимо виправляти помилки, намагаємося цеплятись за останнє і доказувати, що це було правильно зроблено. Хоча можна вибачитися, відступити крок назад для того, щоб 2 зробити кроки вперед. І не треба цього боятися. Ми зараз знаходимося в такому якраз відліку часу, коли всі наелектризовані, а рухатися треба. Ви ж потім, громадяни, спитаєте всіх, що ви тут робили. А все, що робиться, воно болісне, не розумієте, наприклад, навіть ті поради, які ми чуємо від МВФ, також треба якось перекладати в нашу площину, як це сприйметься нашим суспільством. А чи на часі зараз ця норма? Треба уміти доказувати всій місії, яка працює в Україні, технічній місії, яка має величезний досвід. Нещодавно в мене в комітеті були і говорять, що такий досвід їх країна, наприклад, уже у себе застосувала 40 років назад. А в нас немає ще цього. І мені, до речі, дуже соромно, адже ми себе вважаємо цивілізованою європейською країною. Це звичайні електронні сервіси і так інше. Тому, ви знаєте, нам треба рухатися вперед, незважаючи ні на що. Але, наприклад, сьогодні на фракції в нас було дуже багато народних депутатів. До 100. Сьогодні у нас був Дмитро Вовк, і йому задавали питання. Всі приїхали з округів. Кожний мажоритарник не відступав від нього, поки не отримав відповідь на запитання. Я вибачаю, що я не чула всю вашу розмову щодо цього, але всі винесли рішення. Якщо справді
Виходить так, що споживач вимушений буде платити хоча б на 50 гривень більше, чим він платив до цього єдиним платежем, ми будемо вносити зміни. Якщо така система роздільних платежів є більш ефективною, треба через зміни, які зараз, якщо необхідно це внести, щоб нікого не стосувалось підвищення, навіть на ті 50 гривень, про які Дмитро пояснював на фракції, треба внести зміни. І якщо у колег є взагалі зауваження щодо такого роздільного платежу, треба розбиратися в робочих групах і виносити цікавий рішення. Момент. Пан Вовк нам не казав, що ви зустрічалися, і БПП сказало, що готові вносити зміни. Це правда? Перепрошую, але такого питання до мене і не було. Тому хочу підтвердити, дійсно була зустріч з фракцією, там, де я мав можливість ще раз пояснити це рішення, тому що не всі є фахівцями в цій темі. Тому я ще раз по поличкам розклав, за що відповідає комісія, за що відповідає уряд. Ну, тобто, яке мені принципово йдеться про те, що, наприклад, плюси, пан Рева казав, що мінуси? Він хоче з вами переговорів. Ви готові на ці переговори? Ми притомні люди. Ми приймаємо рішення. Звичайно, ми незалежна комісія, і уряд є колегіальною організацією, але ми маємо і завжди приймаємо рішення через призму споживача. Можливо, не всі наші рішення нам, споживачам, сподобаються, але вони, безумовно, йдуть на користь. Не за один день, але за два, за три. Зрозуміло. Ще пані Яковлева має питання, але питання я прошу. Так? У вас же ж питання? Якщо можна, я почну з допомоги. Дуже коротко, пані Ніна. Коротко, будь ласка. Я хочу вам надати свою табличку. Я її зробила для себе на цю передачу. Ви говорили стосовно, що ви з паном Вовком з'ясовували, наскільки збільшиться вартість за новим методиком. Я особисто не з'ясовувала, тому не можу вам відповідати детально. Якщо буде можливість, то тоді проаналізуйте, наскільки вона збільшиться. У мене два питання до вас. Перше. Як ви відноситесь до того, що ПДВ на імпорт газу різне при розмитнюванні для НАК «Нафтогазу» за нульовою ставкою, для всіх інших незалежних імпортерів 20%? Це перше. Друге питання. Чи прораховував ваш кабінет, ваш комітет, я вибачаюсь, вплив отаких змін, які прийняв пан Вовк щодо абонплати для непобутових споживачів? Чи вираховували ви, яким чином це вплине на доходну частину бюджету? Що я маю на увазі? Дивіться, промислові підприємства в місті Києві, наприклад, завод «Оболонь». На сьогоднішній день його технічна потужність складає десь близько в 9 разів більше, аніж реальна потужність, за якою він мав би сплачувати витрати транспортування. Якщо він буде платити, в нього збільшиться витратна частина, то зменшиться податок на прибуток. Як ви, як комітет, ви розглядали цю ситуацію в загальному по країні? І така сама ситуація практично на всіх наших підприємствах. Дякую. Давайте спробуємо швидко розібратися, бо я не є профільним комітетом, який розбирається з газовими питаннями. Перше питання, яке ви задали, стосовно НАК «Нафтогаз». Ми навпаки в цьому році змінили норму. У нас НАК «Нафтогаз» мав відстрочення по сплаті ПДВ. Всі приватні компанії сплачують при розмитненні, а НАК «Нафтогаз» мав відстрочення в 6 місяців. Уже коли ми побачили, оцінили спроможність НАКу, там є доволі достатньо на рахунках коштів для того, щоб сплачувати під час розмитнення. З 1 січня 2017 року НАК «Нафтогаз», як і всі інші приватні компанії, платить ПДВ в бюджет по повній ставці 20% під час розмитнення. Щодо другого питання. Щодо податку на прибуток і саме зменшення прибутку до оподаткування за рахунок збільшення ціни на газ і інших послуг, про які ви тільки що сказали. Я не міністр фінансів, тому я такі розрахунки не робила. Я думаю, що Міністерство фінансів мало би відреагувати, але я як голова комітету якраз зараз борюсь за впровадження податку на виведений капітал. Тому мене податок на прибуток менше всього хвилює, оскільки це така корупційний зараз податок. Всі великі підприємства накопичили величезні збитки, і більшість із них не сплачує взагалі податок на прибуток. Тому зараз завдання парламенту – перейти на нову модель оподаткування доходів юридичних осіб –
саме через податок на виведений капітал або на використаний прибуток для того, щоб сплачували всі і не могли користуватися такою нормою, як накопичення збитків або використання збитків минулих років. В країні на сьогоднішній день накопичено 1 мільярд збитків. Тобто трильйон збитків. На 1 трильйон збитків ми вже зменшимо базу оподаткування податком на прибуток, якщо нічого не будемо робити. Тому завдання номер 1 – податок на виведений капітал і рухаємося далі. Дуже дякую, пані Южаніна, за виступ. Ніна Южаніна, народний депутат фракції «Блок Петра Порошенка».